В ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Вероніка Мороз. Доброго ранку. Присягу на вірність Україні склали 136 курсантів кафедри військової підготовки Ужгородського національного університету у цю неділю. Це другий випуск студентів цієї кафедри. Дані військової присяги приступити. Я Марко Ксенія Михайлівна, вступаю на військову службу. Ми випустили 136 студентів, із них 27 дівчат. Програма підготовки офіцерів запасу, вона розрахована на 2 роки. Студенти займались в класах, в навчальних лабораторіях, виконували практичні вправи на техніці, виконували практичні вправи на військовому полігоні. За словами Василя Олійника, вступили на кафедру 150 студентів. Закінчити навчання змогли 136 курсантів. Я, Фуштан Станіслав Мирославович, вступаючи на військову службу, і урочисто присягаю українському народу бути завжди йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Після випуску студенти зможуть продовжити службу в Збройних силах України чи правоохоронних структурах. Так, я вже працюю на кафедрі військової підготовки і планую продовжувати свою діяльність там. Ну, я навчаюся ще в аспірантурі і на кафедрі військової підготовки, і це мені дуже подобається, і тому вирішила зв'язати своє життя іменно з кафедрою. Я хочу пов'язувати своє життя в подальшому розвитку у військовій сфері. І тому вирішила? Так, теж. Поки що не планую. А чому вступала тоді на військову кафедру? Здобути нові знання, якісь нову інформацію. Була можливість, щоб використати цю можливість, я так вважаю. Обов'язково, тільки ради цього я пішла на військову кафедру. А в яких військах? В Збройних силах України. По-перше, хочу продовжувати військову службу. А по-друге, мені здається, що в даний момент в нашій країні є велика необхідність і потреба в кваліфікованих офіцерах. Прийшли на присягу рідні та близькі курсантів. Я прийшла підтримати свого брата рідного. Я дуже рада за нього. Це все-таки події для нашої сім'ї. У нас і батько військовий, так що піде по його стопам. Внучку, вона сама, вона на медфаці вчиться і пішла зразу на це. Я дуже задоволена тим, що вона все-таки пішла захищати Україну. Свого сина, так, він сьогодні приймав присягу. Син підріс, і можна ним гордитися, як і всіма цими дітками. За 2 роки роботи кафедри військовий фах здобули 273 студенти. Парад Сажитрусів, присвячений 69-му дню народження Сажитруса Бертолона Товта, втретє провели у Мукачеві. Розпочався він у центрі міста неподалік ратуші. На святі побували і наші журналісти. У нас відбувається щорічний третій парад Сажитрусів. Нас побуваємо! На святкування дня народження Бертолона Товта приїхали 12 сажитрусів із Будапешта, Талліна і Львова. Дуже рад, що хлопці прийшли з Малящину і з Латвією. Перше Малящину забили 30 разів, в Латвію був ще перший раз за 100, а прийду другий рік. Кий Бог дасть, дуже вільно, дуже рад. На моє день народження. Це єдина в світі людина, які встановили скульптуру прямо в центрі города за життя. І такого немає ніде в світі. А це сам пам'ятник щасливого коменаря. Його встановили 8 років тому. Символом удачі бажають отримати від коменаря подарунок гудзик із його одягу або ж потертий гудзик бронзового сажитруса. Привітали його з днем народження, поцілували його, і він нам подарував пуговичку. Я навіть трохи вся в сажі, але це так класно, шалений драйв. Сажитруси – це професія. З'явилися в Європі ще 16 століття. Якщо раніше працювали дітки, вони такі маленькі, повністю залазили в труби, то тепер вже дорослі. Напарника має сажитрус наш мукачівський Берті Бачі, Андрій, його напарник, вони разом чистять труби тепер. Мета цього свята, по-перше, вшанувати професію сажитруса, поздоровити Берті Бачі з днем народження. Після параду сажитрусів відбувся велопробіг «Сажитрус на біціклях».
У нас в Херсоні немає такого свята, тому ми приїхали подивитися. Дуже сподобалось. Різноманітні конкурси сподобались. Приїхали сьогодні з Виноградова, попали на дуже цікаве таке дійство. Перше ми зустріли таких цікавих людей. Всім нам навіть дуже сподобалося. Ми приїхали в Мукачево за емоціями, які ми отримали під час цього свята. Захоплююче свято, захоплююче таке видовище, просто супер. Конкурси: кращий костюм сажотруса, краща команда сажотрусів та відчуй себе сажотрусом, а також тематичний майстер-клас виробів хендмейду провели для дітей. Вирішили зробити ось такий камін і до нього кицьку. Бачу, що діткам подобається, бо всі нас кличуть, ми на розхват, ну і нам теж подобається його проводити. Я роблю котика і печку. Я зробив пічку і ззаді хочу прикріпити. Всі роблять хвостик, але я хочу ззаді зробити, щоб на двохсторонній скотч можна було кудись приклеїти. Міжнародний парад сажотрусів завершився у парку Перемоги, де визначили переможців велозаїзду та обрали найкращий костюм. Цим завершуємо наступний випуск інформаційної програми «Вчасно» вже за півгодини. Не пропустіть!